Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про планети Сонячної системи. Давайте згадаємо, які небесні тіла називають планетами. Планети – це великі небесні тіла, які рухаються навколо Сонця і світять відбитим світлом. А тепер давайте згадаємо, які ж ми знаємо планети Сонячної системи. Яка з цих планет є найбільшою? А яка найменшою? А яка знаходиться найближче до Сонця? А яка найдальше від Сонця? Зараз ми з вами поговоримо про планети-гіганти. Першою і найбільшою планетою це є Юпітер. Ви всі про неї чули, я думаю. Адже вона є наступною від Сонця планетою. Найбільша планета усієї Сонячної системи. Вона названа на честь найголовнішого римського бога Юпітера. Складається вона з різноманітних газів. А ще Юпітер має кольорову атмосферу і 16 різноманітних супутників. А також у атмосфері Юпітера постійно вирують дуже-дуже потужні урагани. Ще однією планетою, гігантом, це є планета Сатурн. Вона є друга за розміром планета Сонячної системи. Що ви ще знаєте про Сатурн? Сатурн названа на честь римського бога землеробства. Вона складається також, як і Юпітер, з різноманітних газів. А ще оточено безлічю яскравих кілець, які складаються з уламків льоду і каменів. Оберт навколо своєї осі Сатурн здійснює за 10 годин і 14 хвилин. А навколо Сонця за 29,5 років. Уявіть собі, як довго. А ще на його поверхні температура дуже низька і сягає мінус 180 градусів Цельсія. А ще Сатурн має певну особливість, яка характерна лише для нього. Це плоске кільце, що світиться і прорізує планету навколо екватора, не стикаючи її з поверхнею. Якщо подивитись з телескопу, то можна побачити, що це кільце складається з безліч кілець, що світяться. Наступною планетою, про яку ми з вами поговоримо, це є планета Уран. Ви щось знаєте про неї? Уран складається з маленького кам'яного ядра і замерзлих газів. А ще Уран має певну особливість. Він обертається, ніби лежачи на боці. Через це Сонце піднімається там дуже високо над горизонтом і половину часу освітлює то північну, то південну півкулю. Тому на поверхні буває або полярний день, або полярна ніч. І всі вони тривалістю 42 земні роки. Уявіть собі, 42 роки день і 42 роки ніч. Навколо своєї осі Уран обертається за 10 годин 49 хвилин, а навколо Сонця за 84 земні роки. Температура на його поверхні дорівнює близько мінус 210 градусів Цельсію. А ще в Урана, як і у інших планет, є супутники. В Урана їх 15, і всі вони є невеликого розміру. А ще однією планетою-гігантом це є Нептун. Нептун – восьма планета Сонячної системи. Як і інші великі планети, він оточений кільцями. Його поверхня вкрита серпанком з блакитних хмар. Він мерехтить блакитнуватим світлом, який нагадує відблиск води. Як і у Юпітера, у Нептуна є велика вихрова хмара, яка називається Велика темна пляма.
Нептун обертається навколо Сонця за 165 земних років, а навколо своєї осі за 15,8 години. У Нептуна є два супутники, а також назва планети Нептун – це ім'я римського бога морів. Отже, планети-гіганти – це Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Це чотири планети. Всі вони великі за розміром та знаходяться на 5, 6, 7 та 8 місці в Сонячній системі.